Успіхи в галузі вивчення мікроскопічної будови клітин призвели до сформулювання фундаментального узагальнення біології, яка визначає взаємозв'язок усіх проявів життя на Землі з клітиною, характеризує клітину одночасно як цілісну самостійну одиницю біологічної активності та як складову частину багатоклітинних організмів рослин і тварин і являється клітинною теорією. Вона була сформульована німецьким вченим Теодором Шваном у 1839 році в книзі «Мікроскопічні дослідження про відповідність у структурі рості тварин і рослин». Заслугою Швана було не відкриття клітини, а те, що він зрозумів їхнє значення як структурних компонентів організму. Багато дослідників історії науки вважають, що основні концепції клітинної теорії Теодор Шван сформулював у творчій співпраці з своїм співвітчизником, професором ботаніки Матіусом Шлейденом. Подальший розвиток та узагальнення положень клітинної теорії містять роботи Рудольфа Фірхова, робота якого «Кожна клітина походить від клітини, справедлива і дотепер». Основні положення клітинної теорії. Перше. Клітина – найменша одиниця живого. Друге. Клітини всіх організмів мають подібну будову. Третє. Нові клітини утворюються шляхом поділу материнської клітини. Четверте. Багатоклітинні організми складаються з клітин, об'єднаних в тканини і органи. А тепер розглянемо будову клітини. І почнемо з визначення, що ж таке клітина. Так от, клітина – це елементарна жива система, якій притаманні всі особливості живого – ріст, розмноження, самовідновлення, і яка складається з оболонки, ядра і цитоплазм. Розрізняють прокаріотичні клітини та еукаріотичні клітини. Прокаріотичні клітини не мають ядра, еукаріотичні клітини мають ядро. До прокаріотичних клітин належать бактерії та синьо-зелені водорості. Клітини можуть мати дуже різноманітну форму, яка залежить від того, де ці клітини знаходяться, та які функції вони виконують. Як було вже сказано, клітина складається з оболонки або цитолеми, ядра та цитоплазми, що ж собою уявляє оболонка клітини або цитолема. Її будову пояснює рідинно-мозаїчна теорія Стінгер-Ніколсона, за якою плазмолема складається з біліпідного шару, поверхневого комплексу та підмембранного комплексу. Біліпідний шар являється основою плазмолеми і побудований з двох шарів молекул фосфоліпідів, які своїми голівками відштовхуються, а хвостиками притягуються. До зовнішньої поверхні біліпідного шару фіксуються залишки олігосахаридів, які формують глікокалікс. Між молекулами фосфоліпідів розташовуються молекули білків. Одні молекули занурюються повністю у біліпідний шар і називаються інтегральними білками. Інші розташовуються на поверхні біліпідного шару і називаються периферійними або напівінтегральними, якщо вони не повністю занурюються у біліпідний шар. Молекули глікопротеїнів, олігосахаридні залишки, можуть з'єднуватися на поверхні біліпідної мембрани або з молекулами фосфоліпідів, утворюючи гліколіпідні комплекси, або з молекулами протеїнів, утворюючи глікопротеїнові комплекси.
На внутрішній поверхні білепідного шару розташовуються периферійні білки та мікротрубочки та мікрофіламенти, утворюючи підмембранний комплекс. Разом глікокалікс, білепідний шар та підмембранний комплекс і формують оболонку клітини або плазмолему. Такий вигляд має плазмолема під електронним мікроскопом. Один – підмембранний комплекс, два – білепідний шар, три – глікокалікс. Функції плазмолеми – транспортна, рецепторна, бар'єрна, утворення міжклітинних контактів. Транспорт може відбуватися активно і пасивно. Активний транспорт відбувається при використанні енергії. Пасивний транспорт – транспорт без використання енергії, а за рахунок різниці концентрації, тобто за рахунок осмосу. Транспорт в клітину називається ендоцитоз. Транспорт з клітини називається екзоцитоз. Клітину шляхом екзоцитозу можуть потрапляти рідкі речовини, і це називається піноцитоз. Транспорт з клітини може відбуватися шляхом виведення продуктів синтетичної діяльності клітини, і це називається секреція. Виведення з клітини продуктів обміну речовин називається екскреція. Виведення з клітини речовин, які не змінюють своєї хімічної структури у процесі внутрішньоклітинного метаболізму, називається рекреція. І видалення за межі клітини окремих її структурних компонентів називається клазматоз. Далі, наступна функція плазмолеми – рецепторна. Вона полягає в тому, що на поверхні плазмолеми є структури у вигляді залишків оліосахаридів, які можуть і фіксують різні антигени, патогенні мікроорганізми, пухлинні клітини і утримують їх на своїй поверхні, на поверхні плазмолеми. Ці рецептори можуть фіксувати ферменти і різні молекули поживних речовин. Тому з рецепторною функцією дуже тісно пов'язана функція, яка називається примембранний метаболізм або пристінкове травлення. На поверхні плазмолем клітин тонкої кишки фіксуються поживні речовини, білки, жири та вуглеводи, а також ферменти, які потрапляють в тонку кишку з підшлункової залози. Ферменти розщеплюють білки, жири та вуглеводи до мономерів і таким чином забезпечують процес травлення. Мономери потім всмоктуються в кров та лімфу. Бар'єрна функція полягає в тому, що плазмолеми клітин відокремлюють внутрішній вміст клітини від зовнішнього середовища, яке їх оточує, і не пропускають деякі речовини, які би шкодили клітині. Ну і утворення міжклітинних контактів. Плазмолема забезпечує з'єднання, контакт між клітинами. І таким чином розрізняють різні контакти між клітинами. Від найпростіших адгезивних, тобто які полягають у склеюванні простому однієї плазмолеми з іншою, до таких контактів, як щілинні, щільні та синапси. Синаптичні контакти притаманні нервовим клітинам і заключаються в тому, що дві нервові клітини з'єднуються, а точніше контактують між собою завдяки пресинаптичній та постсинаптичній частинам. В пресинаптичній частині концентруються медіатори, через які
передається інформація від одної клітини до іншої. Крім міжнервових синапсів, є також синапси нервово-м'язові та нервово-судинні. Морфологія.ua. Підписуйся на канал та залишайся з нами.